165 років від дня народження Дмитра Яворницького, відомого історика, етнографа, фольклориста. 6 листопада відзначили у Національному історичному музеї його імені. Карантинні обмеження, кажуть музейники, суттєво завадили. Святкування круглої дати вийшло скромне. Обмежилися невеликим зібранням біля пам'ятника, поклали квіти, відкрили мурал. Підключилися онлайн до четвертих яворницьких читань, подивилися тематичний фільм і провели екскурсію. Дмитро Іванович, зазначають гості заходу, визначна особа як для України, так і для Дніпра, зокрема. Дмитро Іванович – це постать, яка здатна об'єднувати людей. Він багато попрацював на розбудову нашого краю, він його знав чудово, він пропагував козаччину, він цьому віддав все своє життя. Здавалося, що він сучасник тих людей. Переодягніть його в козака, і він розчиниться в тій епосі. От якби були такі люди з такими палаючими очима нині, то це була б чудова пропаганда його спадку.